великий мистецький фестиваль у Дніпрі, що на ньому буде представлено і взагалі як відбувається підготовка, будемо дізнаватися від Яни Куницької. Це кураторка фестивалю і взагалі це людина, яка взагалі модерує усе, що там буде відбуватися. Яна, ми завжди раді бачити вас в нашій студії, а сьогодні хотіли би дізнатися іще і про цей фестиваль, адже він так розділений на декілька майданчиків, і ми сьогодні про все дізнаємось. Яка мета? Я вам точно про все розкажу. Ну, мета у нас насправді дуже проста, як завжди. Це дати можливість митцям познайомити глядача зі своїм мистецтвом, дати можливість таку створити ком'юніті мистецьке, причому ком'юніті таке мультифункціональне мистецьке. От, і, власне, дати місту можливість побачити своїх митців, молодих, починаючих, сталих, різних, тому що це фест. Так, а що буде там на цьому фестивалі? Всі ж цікавляться фестивалів. У нас в місті взагалі-то проходить немало і постійно вони з чимось пов'язані. А ось цей, чим він буде особливий? Ну, дивіться, буде він, мабуть, особливий у першу чергу тим, що він реально мультидисциплінарний. Тобто це фест, який покликаний зібрати, може не одночасно, але в одному місці, людей, що створюють візуальне мистецтво, тобто художників, ну, це така умовна назва, але тим не менш, музикантів, театралів, от, і поетів, тобто літераторів, і при цьому зібрати там ще і глядачів, тобто людей, яким це мистецтво цікаво. І мета, власне, познайомити і митців, і глядачів з новим творчим майданчиком, який зараз, скажімо так, народжується у нашому місці. Це багатьом знайома, в принципі, такий знайомий майданчик з точки зору його розташування, тому що це Крутогірний 9, це колишнє приміщення телетеатру. От на сьогодні це нова історія, це Дніпро Art Stage – це загалом проєкт, який покликаний дати можливість молодим митцям або починаючим, тому що молодий, я одразу кажу, це не про вік, а це про людей, які починають, можливо, створювати мистецтво, або їм необхідна така от історія, такий майданчик, де вони його можуть презентувати. І це історія саме про різні напрямки. І таким чином наш Дніпро Art Stage Fest або DAS Fest, мені так простіше, букв менше трошки, от, він має 4 основні напрямки і ще трішечки. Значить, про 4 основні напрямки. По-перше, вже з сьогоднішнього дня в більш активну фазу переходить така історія, як Art Squad. Це якраз майданчик для людей, що створюють візуальне мистецтво. Тема Art Squad-у сад інсталяцій «Третя весна». Ну, я думаю, що «Третя весна» – це назва, яка для нас, українців, зрозуміла. Тому що це третя весна, яку ми живемо під час повномасштабного вторгнення. І тим не менш, це весна. Да? Тобто це з одного боку про війну, з іншого боку це все ж таки про життя, бо весна – це завжди життя. От, і ми хочемо побачити, як цю назву в своїх інсталяціях, в своїх роботах інтерпретують наші дніпровські митці. А можливо, щось буде змінюватися в місті після того, як буде проведено фестиваль? Чи будуть проєкти, чи будуть взяті ці проєкти за основу, можливо, створення нових інсталяцій чи композицій в місті? Цілком можливо. Цілком можливо, тому що це така дуже вільна тема, і можливо, щось з цих робіт стане таким початком для інсталяцій саме міських. Але початково вони створюються безпосередньо на майданчику проведення фесту. І коли вони створяться, 30 квітня, це зразу таке промо, ми будемо запрошувати всіх містян на відкриття виставки, власне, яка буде проходити потім
ну, щонайменше 2 тижні, і всі глядачі, всі містяни будуть мати можливість проголосувати за ту інсталяцію, яка їм сподобалася найбільше. Тобто це все відбуватиметься тут і зараз, створюватиметься ось ці інсталяції, і митці будуть працювати під наглядом, так би мовити, глядачів, так? Ну, тобто можна буде подивитись. У глядачів буде можливість приходити, дивитися, як це мистецтво створюється. Тим більше, що арт-сквот – це така найбільш довготриваюча історія цього фестивалю. От. Але крім арт-сквоту, у нас є поетичний майданчик. Поетичний майданчик, власне, буде відбуватися вже на цьому тижні. От, вчора були закриті о 24.00 або 00.00 були закриті всі реєстраційні форми. І зараз йде відбір для учасників. Для учасників, звісно. От, ми наразі маємо 36 людей зареєстрованих в поетичній сцені. Маємо 51 учасника, конкурсанта зареєстровано у музичній сцені, це досить багато. 11 є проєктів, що реєструвалися у театральній сцені. І 24 митця зареєструвалися у, власне, арт-сквоті. От, звісно, що буде ще відбір, тому що, хто знає Крутогірний 9, там не дуже великий майданчик, але він дуже класний саме для камерних проєктів. От, там є зала, вона міськістю до 70 людей, і у цього майданчику є один крутий плюс на сьогодні, тому що він, крім того, що це зала, він є найпростішим укриттям. Ну, так склалося. Тобто у нас під час проведення фесту навіть є можливість нічого не переривати, тому що, власне, люди, які там будуть знаходитися, вони вже знаходяться в укритті. Ну, такі часи. Ми живемо в ці ну, часи, так, треба але тепер це великий плюс. Продумувати, звичайно ж. Да. Ян, з приводу учасників, ось скільки залишите? І зараз вже є думки з приводу того, кого ж саме будуть відбирати? Дивіться, звісно, ми зараз обробляємо контент. Тобто у всіх анкетах була вимога щодо надання контенту творчого. І, звісно, люди, які, може, зареєструвалися, але не надали контенту, вони відсіюються, це логічно. От, потім буде, скажімо, переглядатися сам контент. Звісно, рівень хотілося б бачити достойний. От, але в цілому я хочу сказати, що у нас кількість буде обмежена, звісно, певним чином, тому що час не резиновий. От, і не хочеться зробити для галочки захід, да, хочеться, щоб люди, які до нас на нашу сцену прийдуть, щоб вони мали достатньо часу, щоб презентувати свою творчість. Я думаю, що стосується поетичного майданчику, ми загалом лишимо десь близько 20 позицій. Це розраховано на 2 повноцінних концертних дня. От, я думаю, що анонсуємо ми дні завтра, але попередньо це, скоріш за все, буде 11-14 квітня. От, що стосується музичної сцени, я вам навіть зараз не можу сказати, поясню чому. Тому що ми маємо 4 напрямки, і ми розраховували початково на 4 концертні дні. Тому що ми маємо напрямок виконавці інструментал, виконавці вокал, автори виконавці – це окрема категорія, це люди, які самі пишуть, самі виконують, і гурти. От, так як інформація ще не оброблена, я просто не можу зараз сказати, кого скільки, але однозначно буде 4 концертні дні. Можливо, що, знову ж таки, щоб ми дали якісно можливість виступити людям, це умовні 10 виконавців в день, тобто, мабуть, з 51 станеться все ж таки 40,
Але якщо раптом хтось лишиться за бортом, ну таке буває, це життя по-іншому не завжди стається, то я думаю, що у нас будуть ще заходи, ще проекти, і всі зможуть долучитися. І знаєте, що приємно? Це у нас якби все ж таки фест такий нібито локальний, дніпровський, але у нас, наприклад, в поетичній сцені є люди, які зареєструвалися з інших міст, і вони вже цікавилися, вони хочуть приїхати. Це Київ, Хмельницький і Львів. Отак от. У нас є один театральний проєкт харківський. І у нас є в музичному нашому, відділі, просторі. У нас є музиканти з Кам'янського. Ми звикли, ми їздимо одне до одного, це поряд. Але є ще гурт з Олександрії. Чудово. От, бачите, тому так от якось все українське зробили. Ну, трошечки все українське. Трошки. Ага, чудово. Це, бачите, люди хочуть мати можливість брати участь у таких фестивалях. Тим більше, про що ще можна сказати? Про це, про грошову винагороду, так? Да. Ось, можливо, це теж є стимулом. Ну, дивіться, тобто, чому я кажу, що це у нас фест, але трошки конкурс, тому що ми вважаємо, що мистецтво повинно мати все ж таки спонукання до розвитку. І, звісно, це, можливо, невеликі премії, але вони є. У нас для кожного напрямку музичного є окремі винагороди. От, голосування, одразу кажу, те, що стосується поетичного майданчика, музичного майданчика і артсквоту, це виключно глядацьке голосування. Ми придумали технологію правильну, контрольовану, звісно, що за підрахунок там голосів і так далі відповідає організатор, але це абсолютно прозора історія, яка відбувається в форматі реального часу. І ми хочемо побачити, які пріоритети у нашого глядача. І це важливо і для самих артистів також, тому що формат подачі може бути різний, можуть бути різні абсолютно там стилі, да, і все інше. І цікаво, що відбувається саме глядачу. Але ж знаєте, в одного виконавця може бути аудиторія, а в іншого може її не вистачає. А от дивіться, а от ми ж трошки хитрі. Тому що ми просто вигадали такий тип голосування, коли кожен глядач, він буде мусити проголосувати щонайменше за трьох. А ось як. Да, тобто тут не вийде так, що от я прийшов слухати цього, і тільки за нього я голосую. Ні, це буде виглядати таким чином, що людина, у неї є три умовні фішки, да? І вона віддає голос за свого і ще за тих, хто їй сподобався. А отут вже якби варіантів немає, тому що людина ж не буде голосувати за того, хто їй не сподобався. Звичайно. Тобто ми сподіваємося, що спрацює така схема. Да, ваша, да, і будете потім використовувати її вже в наступних своїх фестивалях. Ні, ну це теж певним чином експеримент, але я думаю, що він повинен спрацювати так. Хто буде в членах журі? Все ж, будуть такі? Окрім глядачів. Дивіться, члени журі будуть у нас у театральному майданчику, і члени журі будуть ще в одній історії, про яку я не сказала. Тому що у нас є от такі сценічні майданчики, умовно кажучи, і є у нас ще історія з воркшопом для молодих дизайнерів і архітекторів. Він називається «Творчий простір. Виклики сьогодення». І, власне, ті, хто зареєструвався, і реєстрування на цю позицію ще не закрито, тому що він почне відбуватися з початку наступного тижня, вони будуть працювати саме з цим простором, Крутогірний 9. Тому що на сьогоднішній момент він існує фізично, він є, його можна побачити, але він потребує переосмислення. Тобто у нього така досить довга історія, колись ця історія починалася ще, хто не знає, з відділу іностранної
іностранної літератури іноземної бібліотеки. От потім він був телетеатром. Тепер він, ну якби так, повинен стати таким мультифункціональним творчим простором для дніпровських митців. І звісно, хочеться побачити, як молоді дизайнери і архітектори розуміють і бачать такий простір. І, власне, вони фактично будуть працювати у цьому воркшопі під час проведення заходів, під час розроботи арт-сквоту, під час музикальних там, і театральних вистав. Вони побачать цей процес сам, зрозуміють, що треба, щоб цей процес був максимально зручним, чого у цьому просторі, можливо, не вистачає, якого переоблаштування він потребує. Вони зроблять за 2 тижні свої проекти, пропозиції. Ну, звісно, мова йде про ескізні проекти, так? І от у цій історії, звісно, буде презентація, на яку всі охоче зможуть прийти. І у цій історії буде професійне журі, звісно. Ось так. Тобто, от. Чий проєкт обиратимуть, так? І що можна буде зробити вже з цим приміщенням? Звісно, далі. Тому що от цей проєкт, фактично, він зможе стати, як мінімум, відправною точкою, від якої ми відштовхнемося, саме з точки зору переосмислення і переоблаштування вже фізичного цього простору, а він цього потребує. Ну, звичайно. От. Яна, а скажіть, будь ласка, ось з приводу взагалі того, що відбувається з цим приміщенням. От ми знаємо, що городяни любили ходити до телетеатру і пам'ятають, і скільки вистав там багато було, і все інше. І так якось воно, знаєте, з одного майданчика перетворюється на інше. Як городяни взагалі до цього ставляться? Чи готові вони зараз вже перелаштовуватися? Ну, ви знаєте, тут питання, мабуть, не зовсім до мене, тому що це ж такі, скажімо так, історія там більше керування цим процесом, але я вам можу сказати, що фактично цей простір, він вже в форматі такого простору початково, який приймає різні колективи, працює вже майже рік. От, і це була така трансформація у часі, і вже потихеньку люди звикли, що туди можуть приходити інші проекти, і вони туди приходили. Я, як мінімум, на 2 заходах там була. От, і в принципі там є глядач, і є цікавість. А як це все завершиться, вся ця трансформація? Тому що це питання саме про трансформацію простору і про актуалізацію. І, в принципі, це цікаво. Тому що такий полімультиплікаційний формат саме міського, скажімо так, міської локації, да? Тобто вона ж не комерційна. І це великий плюс. Чому? Тому що дати можливість от різним митцям проявлятися і робити це не на заставах там оренди, як це роблять. У нас багато таких просторів, в принципі, але вони майже всі комерційні. Молодим митцям це дуже часто, скажімо так, або не по карману, або там умови якісь. А тут є можливість і взагалі є бажання створити все ж таки творче ком'юніті. Звісно, що на майбутнє, я думаю, що ті ж молоді гурти, або поети, або театрали, вони зможуть на цьому майданчику робити якісь і комерційні заходи. Це нормально, тому що мистецтво повинно мати змогу заробляти гроші. Це плюс. Але крім цього, цей майданчик, який дає і змоги, і без комерції. І це дуже класна історія. Яна, ну вже наприкінці треба би сказати, озвучити, мабуть, ті дати, от коли початок, коли кінець, які є ось ті локації, де можна буде там подивитися, де можна послухати, де можна просто взяти участь. Ось це так для городян. Для городян. Власне, активна фаза починається від сьогодні. Звісно, що цей тиждень, його початок – це більше організаційна робота, але на цьому тижні ви зможете вже відвідати заходи поетичної сцени. От у нас є, власне, сторінка Дніпро Артстейдж, підписуйтесь, вся актуальна інформація викладається там, викладається на інших міських ресурсах. І
з цього тижня слідкуйте за нашими новинами. Вже 11-го і 14-го ви зможете відвідати перші заходи поетичні. От, послухати наших дніпровських молодих поетів, і не тільки дніпровських, у нас є іногородні митці, послухати і ще прийняти участь у голосуванні. Це теж дуже важливо, тому що це та історія, коли глядача буде почуто, а хтось з митців буде щасливий. На наступному тижні ви зможете відвідати музичні заходи. Це буде четвер, п'ятниця, субота, неділя. Четвер, п'ятниця – це час буде 18:00 початку, для того, щоб всі містяни могли піти з роботи вчасно і долучитися до нас. А у вихідні, звісно, це буде більш комфортний час, скажімо так, лояльний до логістики, бо транспорт у нас вже ж по вихідних трошки не дуже довго працює. Це буде початок десь о 15:00, але анонси 100%-ові. Ви побачите на сторінках Дніпро Артстейдж, в Інстаграмі, в Фейсбуці і в Телеграмі. Вони там є, тому підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами. І ми дуже-дуже чекаємо вас до себе у гості на нашому фестивалі Das Fest. Дуже дякую. Яна Куницька сьогодні була в нашій студії. Дякую, що розповіли про фестиваль. І дуже сподіваємося, що він дасть той поштовх для митців, щоб вони зрозуміли, що взагалі-то мистецтво може бути підкріплене ще і грошовими винагородами, так? Хоча б невеличкими, але все ж це є. І ще й для містян, які можуть побачити щось нове і надихнутися цікавими проєктами, які обов'язково десь будуть на цьому фестивалі. Ми не просто сподіваємося, ми знаємо, що так і буде. Ну, ми вас теж чекаємо до нас у гості. Дякую. Обов'язково. Дякую, Яна. Добре, ми зустрінемося вже за декілька хвилин.